Там мене звати Андрій Федоренко, я C++ девелопер. І коли я готувався до здачі Knowledge Evaluation, я читав про таку штуку, як Computing, Cloud Computing Patterns, і я не знаю, чи в всіх тімах, але знаю, що загально по софт-серву пішла така ініціатива про здачу сертифікації Google когось в тімі. Комусь сказали про таке, хтось чув чи ні? Да, вже я таку кіспору чоловіка, той готується. Я трошки потім згадаю, я теж знайшов якісь лінки, щось почав по тому читати. Насправді в мене досвіду саме з клаудами комерційного такого немає, але я також трошки готуюся до цієї сертифікації. І дещо прочитав. І основному моя презентація буде, це буде огляд останньої книги, яку я прочитав. Будуть більше такі фундаментальні речі про те, як вибрати, який клауд вибрати, який підхід вибрати, якісь фундаментальні речі щодо дизайну, які компоненти, як будувати свою програму, щоб вона ефективно працювала на клауді. І внизу є ссылочка на назву книжки, а в кінці буде ще ссылка на сайт. Ці автори зробили теж дуже класний сайт. Там легко навігуватися, вибирати паттерни, почитати про них. Ну і в книжці більш детально розписано. Я всі компоненти, все не включав презентацію. Компонентів там насправді дуже багато і багато різних рішень є. Я так вибрав більше, які я вважав такі основні і, напевно, найбільш пригодились би під час розробки. Тому це буде такий overview, більш фундаментальні якісь речі щодо дизайну програми. Що таке клауди і які вони мають проперті? Автори виділяють там таких 5 пропертів. Це on-demand self-service, це коли клієнт може негайно собі зарезервувати якісь ресурси на клауді і звільнити ресурси. Це потрібно для того, щоб не платити за ресурси, які ми не використовуємо, і якщо потрібно більше ресурсів, щоб була можливість їх собі зарезервувати. Broad Network Access, це коли всі ресурси доступні нам через мережу, швидко доступні, на високій швидкості і легко до них доступитись. Measure Service – це якраз сервіс, це плати за те, що ти використовуєш. Тобто, якщо є якісь ресурси, які тобі не потрібні, то можна їх звільнити, віддати комусь іншому і не потрібно платити за це. Якщо це великий проект, то суми будуть великі, і тому краще платити за те, що використовуєш. Ресурс пулінг, це він якби пов'язаний з Measure Service, тобто створюються якісь пули ресурсів, які шаряться між клієнтами, і там далі я буду розказувати про лоад, який буває у різних аплікейшенів, і як цей пул ресурсів використовується, як ці ресурси можна розділяти між різними клієнтами і взагалі для чого це. І Elasticity – це мультикористувацькі ресурси, які можна маневрено, швидко використовувати, звільняти, і їх може використовувати велика кількість користувачів і шарити між собою. Також є якісь property для Cloud Application. Я тут не дарма виділив жирним перші букви. Воно щось схоже до Solid, принципів, Ideal, так простіше запам'ятати. Що означає кожен принцип? Isolated state – це означає, що ресурси не зберігають інформації про певні частини модулі програми. Ресурс може легко звільнитися, може легко
додати до програми може легко додатись новий ресурс, легко можна розширити складність, величину цих ресурсів. Distribution. Distribution – це програма повинна бути розкладена на компоненти, і між компонентами мають бути розділені ресурси. Основна ідея – це по максимуму її розкласти на різні незалежні компоненти, які будуть спілкуватися. Еластичність фокусується на швидкому, динамічному доданні і видаленні ресурсів. Тобто ми можемо, якщо нам, наприклад, потрібно срочно, наприклад, потужніший сервер, якийсь для нас load зріс дуже сильно, ми можемо швидко і динамічно підключити його. Automated management – це коли ми можемо автоматично менеджити оці всі ресурси, не потрібно там якогось сисадміна, який буде сидіти, моніторити. Клауд надає всякі інтерфейси, які компоненти, які можуть це робити автоматично. Ну і loose scoping – це залежності між компонентами треба мінімізовувати, щоб компоненти були якомога більш замінні між собою. А може по цих пропертях є якось якісь питання? Окей, тоді про лот і про те, як виділяються ресурси. Ресурси можуть виділятися статично і еластично. Як бачите на графіках, це статичне виділення ресурсів, тобто воно більш для, наприклад, невеликих сайтів або якоїсь клауда, де щось крутиться всередині компанії, якоїсь команди, де ми точно знаємо, що там працює певна кількість людей, лот стабільний. Якщо він і зміниться, він переважно, його можна наперед визначити і знати про нього, і відповідно збільшити кількість ресурсів. Переважно ці IT-ресурси, трошки більше їх виділяється, порівняно з середнім лодом, і якщо треба, виділяється, перевиділяється їх ще більше, якщо лод збільшиться. Ну, це, знову ж таки, може бути якийсь невеличкий сайт, де трошки збільшилась кількість людей, і нема сенсу весь час міняти, звільняти ресурси, тому що це, знову ж таки, затратно. І є еластичний, який дозволяє надавати ресурси в залежності від того, який є лот, звільняти їх, робити оці пули ресурсів, шарити їх між різними користувачами. І це зручно, коли у нас весь час міняється лот, він не передбачуваний, ми не знаємо, скільки людей може зайти сьогодні, скільки завтра, який буде лот, і брати нам якийсь великий максимум ресурсів і платити за них весь час. Це якби невигідно. Вигідніше в такому випадку брати ті ресурси по факту. От і далі це application workloads, це якраз які бувають лоди для різних програм, і який краще вибрати підхід, еластичний чи статичний. Ну, про статичний я вже, в принципі, розказав, який він є. Є ще періодичні, тобто періодичний workload для програми – це коли ми можемо визначити якусь певну періодичність, що в якісь дні у нас завжди він піднімається до певного рівня лот на програму, і ми можемо як статично взяти ресурси, це взяти їх по максимуму, так само можемо і динамічно, відповідно, виділяти і звільняти ресурси. Once in lifetime – це лот, коли переважно такий лот, це він
передбачуваний, наперед відомий. Прикладом такого може бути, наприклад, конвертація якихось великої бази газет. Там був приклад про New York Times в цифрову інформацію. Тобто газет там дуже багато, розпізнання їх, і це все займе дуже багато часу, але це є once in lifetime. Ми взяли всю цю інформацію, конвертнули, і відповідно нам не потрібно брати таку велику кількість ресурсів назавжди. Ми беремо цю кількість ресурсів тільки на цей період конвертації цієї інформації в цифрову. Також може бути поступове збільшення лоду. Це, наприклад, знову ж таки, може бути якийсь сайт, який розкручують, або програма будь-яка, яку розкручують, і поступово кількість користувачів збільшується. Відповідно, можна робити статичний, ну, це, відповідно, кожен раз більше ресурсів. Еластичний, він поступово зі збільшенням кількості клієнтів збільшується і сам лот, і виділення ресурсів для програми. І unpredictable – це лот, який, ну, наприклад, у нас був якийсь сайт, він стабільно, там заходило, наприклад, 10 користувачів, і тут сталася якась незрозуміла ситуація, там, чи в економіці там курс долара злетів, і сайт наш в цей момент якраз став дуже популярний, і дуже багато людей почало ламатись на нього. І такий лот називається непередбачуваний, і відповідно ресурси так само можна виділяти статично, але відповідно у нас будуть оці моменти, коли просто їх нам буде не вистачати. Так само можна їх виділяти динамічно. Всі ці штуки дуже важливі на самому початку проєктування, тому що потрібно вибрати, який саме тип буде лоду саме в програмі, яку ти розробляєш, щоб не платити потім залишні ресурси, або не витрачати час для інвестигейшену, чому саме там в мене щось працює дуже повільно, в деякі моменти не справляється клауд з роботою, і економити в першу чергу гроші. Та є три моделі клауд-сервісів. У нас тут є на малюнку Application Stack і асоційовані з ними моделі. Перша модель – це Infrastructure as a Service, тобто Cloud нам надає тільки hardware. Переважно таку модель вибирають великі проекти, якісь там enterprise, які можуть дозволити собі девопсів, тому що потрібно все налаштовувати. Операційну систему, якесь проміжне програмне забезпечення. Це все треба менеджити, апдейтити, контролювати, щоб воно працювало стабільно. І якщо це буде якийсь не дуже великий проект, то щось простенький сайт чи якийсь простенький простенька програма, сенсу вибирати саме цю інфраструктуру немає, тому що дорого буде підтримувати, наймати людину, щоб оце все підтримувало. Platform as a Service вже надає хардвер, операційну систему і якісь проміжне програмне забезпечення. Це може бути будь-що, якісь ліби додаткові, додаткові якісь тулзи, які потрібні нам для роботи нашої програми. Тобто все це менеджить клауд. Клауд все це надає, він відповідає за все це,
і все це менеджить. Це, якщо такий підхід, він підійде для якраз невеликих програм, які ми будемо заливати на цей клауд, на якому вони будуть працювати, і які будемо менеджити ми самі. І ще є Software as a Service, тобто клауд надає все. Все надає, все менеджить. І по суті таке рішення це, якщо ми щось купили, хочемо купити якийсь програмний продукт, по суті, ним користуватися, там, не знаю, віртуалками якимось на проєкті чи чимось специфічним. І у нас якби немає можливості там наймати девопсів, людей, які будуть все менеджити, все робити, налаштовувати. Там і Google, я знаю, підтримують таку структуру, вони надають все, що треба. Ви берете і юзаєте, і користуєтесь. Можливо, є якісь питання? Окей, тоді продовжуємо. Cloud Deployment Model. Клауди бувають Public, Private, Community і гібридні. Public клауді всі ресурси доступні усім. Усі можуть використовувати ресурси, є пули ресурсів. І якщо дивитись на еластичне виділення ресурсів, то відповідно, коли аналізується, коли є спад активності на одному аплікейшені, то ці ресурси віддаються комусь іншому, у кого зараз пік активності. Але тут недолік цього, тому що security тут не все так секюрно, тому що все шариться, все всім доступне. Тому є private клауди. Private клауди це секюрні ресурси, переважно статично виділяються під суто клієнта, тільки один клієнт використовує ці ресурси і ніхто більше доступу не має. Перевага цих клаудів це секюрність, тільки твої ресурси, але відповідно ціна. Є ком'юніті клауди. Ком'юніті клауди це дуже схожі до паблік клауд. Але в ком'юніті це коли група якихось кастомерів отримує доступ до цих ресурсів. Вони мають свій шарений пул, вони один одному довіряють і вони можуть платити разом за ці ресурси і відповідно мати security те саме і менше платити. І є гібридні. Гібридні включають в себе як паблік клауди. Якщо є якісь частини, які не потрібно ховати, можна їх паблік, виділити для них паблік ресурси, для певної частини виділити private, для певної частини community. І відповідно ми отримуємо все разом. Якщо подивитися і порівняти, як в нас будуть виділятись ресурси, за що ми будемо платити. На цьому графіку показано от private, тобто ми маємо static, він в самому низу, відповідно, всі ресурси виділяються переважно статично. Community Cloud, він десь ось тут, статично виділяється для community, обмежено для певної частини, але з кастомерів всередині цього ком'юніті воно є динамічне і там вже можна менше платити. Паблік, відповідно, в самому верху, самоеластичний, легко виділяються ресурси, беруться ресурси, між всіма шаряться. І десь тут окремо живуть посередині гібридні, які складаються відповідно з цих трьох. Можливо, є питання? Окей. Так, є такі дві фундаментальні речі при розробці програм для клаудів. Ну, основна ідея це повністю
втратити зв'язок між компонентами, щоб вони були мега замінні, і програма була по максимуму розділена, щоб можна було запустити декілька інстансів цього компонента. Якщо потрібно більше даних обробляти, ми можемо запустити декілька інстансів цього компонента. І зараз більш детальніше слабкі зв'язки, і як вони будуються якраз для клауд-програм. Будується брокер. Брокер – це окрема компонента. І весь зв'язок між компонентами забезпечується через цього брокера. І брокер забезпечує 4 степені автономності. Платформну автономність, тобто комунікація має бути між програмами на різних мовах програмування і на різних операційних системах. Компоненти можуть знаходитись будь-де, і вони можуть бути написані на будь-чому, але мають комунікувати все рівно між собою. Референс автономність – це партнери комунікації мають бути адресовані в мережі, і вони не мають знати кінцевої точки, з ким вони комунікують. Тайм автономії – це продовжується передача інформації, навіть якщо один з партнерів недоступний. Це якраз, наприклад, різниця від клаудів і веб-додатків. Тобто для вебу потрібно весь час стабільного інтернету, весь час коннекшена, щоб щось робилося. Клауд, він переважно відрізняється від вебу тим, що операції собі відбуваються там незалежності, чи є коннекшен. Якщо нема у нас коннекшена до інтернету, він все рівно калькулює щось і робить. Появився у нас коннекшен, він нам дасть результат. І формат. Автономність по формату, це означає, що кожна компонента може мати свій формат повідомлень. Чи це там буде якийсь XML, чи JSON, чи не знаю, там будь-що. Якщо вони мають кожен свій формат, вони все рівно мають комунікувати між собою. І ця комунікація має бути забезпечена брокером. Кожен комунікує своїм форматом і отримує своїм форматом. І цей формат не обов'язково мусить бути однаковий. Distributed application. Це декомпозиція може бути, звичайно, напевно, всім відомо, layer-based decomposition, коли ми маємо інтерфейс. Далі ми маємо рівень processing і далі storage, звичайний data access layer, який витягує інформацію з якихось сховищ даних. Далі процесить їх і відповідно інтерфейс керує. Далі процес Base Decomposition. Така декомпозиція – це більш декомпозиція по бізнес якимось процесам. Відповідно, у нас є якісь свої бізнес-процеси, вони в якомусь порядку відбуваються, ми можемо їх розпаралелити. І на кожен оцей бізнес-процес ми будуємо окрему свою компоненту, яка щось обробляє, передає далі, розпаралелює, зберігає. І Pipes and File-Based Decomposition. Це коли ми маємо окремі компоненти для обробки даних, і вони між собою вибачте, спілкуються, передають дані через пайпи. Є певні, далі можна їх розпаралелити, знову обробити кожним окремим компонентом, передати іншому компоненту далі, обробити, і це може бути так, доки ця інформація не обробиться.
можливо, по цьому є якісь питання? Ну, в загальному я так ще такий загальний коментар. Насправді ці всі підходи, вони такі досить не тільки для клауд програм, але я думаю, що їх можна застосувати і будь-якій розробці звичайних програм, той самий layer-based decomposition чи пайпи. Воно все дуже класно аплається і на звичайні програми, і дає можливість легко замінювати компоненти, і якщо це навіть не предназначається для клауд. Ну і нарешті ж компоненти. Автори цієї книги насправді описують дуже багато компонентів. Там їх, напевно, більше 10. Або і більше 15. Я постарався вибрати такі більш, на мою думку, більш важливі, які, напевно, найбільш частіше використовуються, і розказати про них. Це stateful компонента, stateless компонента, user interface, processing і Data Access Component. Що таке Stateful Component? Це кожна програма, яка є scaled out, може мати багато інстансів. І всі ці інстанси мають мати той самий internal state, що гарантує однакову поведінку для всіх інстансів програми. Тобто це може бути якийсь конфіг файл, це може бути десь збережено на диску якийсь певний стейт програми. І як юзер я реквестую інстанс цієї компоненти, і я її отримую з її internal state, який мені буде гарантувати, що от вона буде поводитись так, як я очікую. Stateless компоненти – це компоненти, які розробляються так, що вони не мають внутрішнього стану, на відміну від stateful. Замість цього їх стан конфігурується і зберігається десь ззовні. Це хороша практика, наприклад, для якихось веб-проєктів, коли зберігається стан сесії на стороні клієнта і дається різними серверами. Відповідно, ми маємо якесь зовнішнє сховище. Там далі я розкажу, чому цей підхід кращий. Ми маємо якесь зовнішнє сховище, в якому ми зберігаємо якраз оцю всю конфігурацію. І відповідно в нас також є ID-компоненти, і ми з цього сховища отримуємо якраз оцей config state для нашої компоненти. User interface. Ну, це, по суті, всім зрозуміла компонента. Ми будуємо компоненти для user інтерфейсу окремо. Будується, ще тут пропонується будувати load balancer для того, щоб балансувати load реквестів, розділяти, тобто створювати різні компоненти, які будуть всі реквести відправляти в якусь чергу меседжів. І далі з цієї черги буде братися на етапі процесінгу, будуть братися відповідно і процесувати всі реквести, які йдуть від клієнта. І
такий підхід має забезпечити синхронний доступ користувачів до інтерфейсу, багато користувачів, які будуть мати однаковий інтерфейс, однаково буде працювати, і всіх буде він працювати безперебійно і стабільно. Процесінг компонента. Програма має мати окрему компоненту для обробки даних, і ця компонента має створюватись так само багато інстансів, вона може паралельно обробляти якісь дані, легко може замінитись без там інтерфейсу, без будь-чого, змінилась логіка, ми міняємо компоненту, і все у нас працює, і дані далі обробляються, і ніяк не афектує в загальному всю систему. Можна будувати оцю частину якраз, як показувалось вверху на слайді, через пайпи. Воно зручно, можна розпаралелювати, передавати зроблену роботу наступним компонентам. Можна будувати якісь бетч-процесори, будувати черги, чи черги якихось записів, черги реквестів. І оцей якраз ця черга буде бетч-процесор, який буде розподіляти оцей load між компонентами, менеджити його, щоб все працювало стабільно. І Data Access Component. Це звичайний DAL. Також декілька компонентів. Storage, незалежно, чи це буде база даних, чи це файлова система, чи якісь інші види зберігання даних. Він є абстрактний, він дозволяє в будь-який момент доступитись до даних, швидко доступитись, дістати дані, і незалежно від саме того, де вони зберігаються. І яка це буде операційна система, вони можуть бути на різних операційних системах, в різних сховищах, працювати взагалі окремо. У нас є реквест, і ми отримуємо ці дані. Можливо, по компонентах є якісь питання? Окей, тоді продовжимо. Cloud Application Management Pattern. Є ще такі компоненти, які є компоненти допоміжні. Тобто ці компоненти допомагають якраз роботі попередніх компонентів, які виконують основну роботу. І допомагають в різних непередбачуваних ситуаціях менеджити якісь там ерори, менеджити ресурси. І відповідно я також вибрав такі, на мою думку, основні. Це Provider Adapter, Managed Configuration і Watchdog. Provider Adapter це такий окремий компонент, який надає багато ресурсів, надає сховища даних, інтерфейс для комунікації, якісь мережеві інтерфейси, які юзер може сам налаштовувати. Одним словом, все, що може дати нам клауд. Але відповідно на самому клауді також можуть бути якісь зміни з цими ресурсами. І щоб ці зміни не ефектали нашу програму, робиться провайдер-адаптер, який, по суті, є якби посередником між ресурсами, які дає клауд, і нашою програмою. Він забезпечує якийсь такий один інтерфейс загальний для роботи з клаудом.
І відповідно будь-які зміни в самому клауді не ефектають повністю наші компоненти всі. Нам не треба кожну компоненту міняти. Ми маємо провайдер-адаптер, і він міняється. І відповідно він забезпечує дані для роботу з усіма оцими ресурсами під одним інтерфейсом для всіх наших компонентів. Managed configuration. Якраз тут хочу задати, він, як я згадував попередньо, про те, що конфігурація кожної компоненти, її стан може зберігатися як для компоненти внутрішньо, так і десь ззовні. Відповідно, в чому плюси і мінуси саме оцих двох підходів. Нам потрібно буде часто змінювати якусь конфігурацію кожної компоненти. Відповідно, вони незалежні. І зміна цієї кожної конфігурації дуже затратна в часі. Відповідно, робиться Configuration Manager. І тоді найкраще виносити весь конфіг, один якийсь загальний сторидж, до якого є весь час доступ, з якого можна весь час витягнути конфіг. І от саме надання оцього стейту внутрішнього для компоненти, оцим займається оцей менеджер. Він має доступ до конфігів, він їх бере, і він надає при створенні інстанса, він надає оцей конфіг для наших компонентів. І відповідно, якщо в нас йдуть знову ж таки якісь зміни в конфігах, нам не потрібно йти і кожну компоненту модіфаєти. Ми маємо один менеджер, який працює з нашими конфігами, і ми робимо зміни в ньому. І watchdog, можливо, хто працював десь на Cisco, зустрічались там з watchdog-ами. Я там зустрічався з такою штукою. Він, по суті, ту робить те саме. Ми створюємо окремо компоненту watchdog для кожної нашої компоненти, єдиний watchdog для всіх інстансів цієї компоненти, і цей watchdog він весь час моніторить нашу компоненту, всі її інстанси. Якщо виникає якась помилка, якщо вона не відповідає на протязі певного часу, чи вона там крешанула, завершилася якось аварійно, watchdog має автоматично це променеджити і автоматично замінити оцей інстанс на новий. І по суті, робота має продовжитись безперебійно, без якогось втручання якогось адміна. І певні помилки мусить менеджити автоматично watchdog. Чим це класно? Тим, що він забезпечує безперервну роботу плюс-мінус і автоматичне усунення всяких аварійних ситуацій. І це повністю відділений окремий компонент, який по суті можна виключити, включити, можна не додавати в залежності від того, що нам потрібно. Так, і корисні лінки я додавив тут. Можливо, є питання ще по цих компонентах трьох. Когось якісь. Ты говорил, что Watchdog смотрит за компонентами. А что физически представляет компонент? Это какой-то ресурс или какой-то application, сервис? Компонент це application. От компоненти вище я згадував, це все компоненти. Це може бути це ми роз ідея така, що ми наш application розділяємо на
невеличкі частини, які можуть, це можуть бути аплікейшени окремі, які можуть працювати взагалі розподілено на різних операційних системах, і між ними має бути якась універсальна комунікація, як от брокер якийсь, який забезпечує повністю комунікацію між цими компонентами, вони легко замінні. І вони є от різного типу там інтерфейси, якісь процесингу, Data Access Layer. Це може бути як і якась там ліба, так само і повністю application. І Watchdog, він по суті прикріплюється якраз до цього аплікейшена, до певного типу компонентів, не до інстанса, а до типу. І він має менеджити оці інстанси. Тому що в нас може бути якийсь там, наприклад, калькуляція чогось, процесинг компонента, яка буде щось калькулювати, там 2 в якомусь степені. І ми це, наприклад, розділимо, що буде 5 інстансів калькулювати нам паралельно. Watchdog, відповідно, буде один watchdog слідкувати за цими 5 інстансами. Якщо один з цих інстансів фейлиться, він швиденько запускає новий інстанс з тим самим станом, запускає його і він продовжує калькулювати. Тобто він весь час моніторить і опитує. Ти працюєш, ти працюєш. Може там щось зависло, він не відповідає, наприклад, певний тайм. Знаю, я відповів на питання. Спасибо. Можливо, ще в когось якісь. Окей. Я тут додав корисні лінки. Це лінка на цю книжку. Це їхній сайт. Там є книжка і є сайт, є описані всі компоненти. Там насправді їх набагато більше. І там ще описані такі класні штуки. Я згадаю. Про партях самих там є компоненти, які самі забезпечують ще всі розписані якраз оцю роботу з ресурсами, менедження ресурсів. Ну це вже більше, що клауд сам надає. Якщо комусь буде цікаво, то можете заходити на цей сайт. І також я знайшов на доу, можливо, хтось бачив, не бачив, є стаття, як підготуватись до здачі якраз оцього цієї сертифікації по клауд з Google Cloud саме. І там стаття, як не пам'ятаю звідки, здається, з України. Розробник якийсь, він готувався якраз до цієї сертифікації, він її здав успішно, і в нього є рекомендації, що дивитись, що вчити. Google там провайдує, не знаю, можливо, хтось дивився, можливо, ні. Провайдує свою таку якби навчальну лабораторію, в якій можна все це практикувати. І тут є як на курсера якісь курси, так само є якісь гайди від Google. Так само є документація по тому всьому. Ну, тут я додав якісь корисні лінки. Презентація, в принципі, буде там на конференції. Можна буде зайти, відкрити, подивитися. І якщо хтось готується і не знав про це, можливо, буде корисне комусь. Це, по суті, все, що я хотів розказати. Це такий був overview таких фундаментальних речей, які, напевно, будуть корисні, коли тільки починається якась розробка під клауд, коли треба вирішити, що робити, що вибрати, який підхід, взагалі з чого почати, і щоб орієнтуватися, ну, що ми будемо робити, і який клауд нам вибрати, і зробити це ефективно. Це по суті все. Дякую всім.